25 жовтня у Смілі, як і в інших містах України, обирали міського голову і депутатів міської, районної та обласної ради. У територіальній виборчій комісії запевнили, що усі дільниці, а їх 36, розпочали роботу вчасно, без порушень. На вході усім робили температурний скринінг, люди були в масках. Дільниці в Смілі відкрилися всі відкрилися вчасно. На сьогодні, на 13-ту годину, у нас немає скарг, ніяких заяв. Явка дуже маленька. Явка на 13-ту годину у нас 14%. Тобто ті, хто проголосували на 14-ту годину, на 17 238. Явку виборців цього року очікували невелику. Виявилася вона, як власне і прогнозували, надзвичайно низькою. На даний час виборча дільниця 710-905 працює в штатному режимі. Поки що міжнародних спостерігачів ми не приймали, можливо, ще будуть. Явка близько до 30%, 470 осіб проголосували на 4-ту годину. Поки що працюємо за графіком і дотримуючись виборчого законодавства. Відкрилися вчасно, працюємо в нормальному стандартному режимі. Явка не надто висока, на цю годину 440 виборців проголосувало. З 1893. Чи працювали міжнародні спостерігачі у вас на дільниці? Міжнародних спостерігачів не було, волонтерів не було присутніх. На деяких дільницях у Смілі стояли черги. Це насамперед пов'язують з кількістю виборчих бюлетенів, заповнення яких уповільнювало процес, та обмеженою кількістю людей у приміщенні в зв'язку з коронавірусом. Своє волевиявлення робили люди різних вікових категорій, різних поглядів і різного світогляду. Кандидатів на посаду міського голови та депутатів різних рівнів обирали ретельно, кожен за своїми критеріями. Для мене було важливо, щоб я знала цього чоловіка, коли з ним общалась вживую, щоб я знала цього чоловіка принципи. Вот я, в принципе, выбрала человека, которого я знаю, его принципы, его мнение, его мысли, более-менее разбираюсь. Хочеться змін якихось в кращу сторону, щоб місто наше процвітало, розвивалося, а не занепадало, як на даний момент. Нову команду хочеться набрати. Чи достатньо для вас була інформаційною передвиборча кампанія? Навіть занадто інформаційною. Дуже багато, мені здається, було витрачено коштів на паперові носії, занадто багато. По-перше, щоб я їм міг довіряти, люди. Бо ті, що були, можливо, ми вже не підтримували до цього часу, тим більше, що не висувались, а іменно працівиті, можна сказати, від народу. Ну і саме головне – довіра людей. Чи достатньо інформаційною для вас була передвиборча кампанія? Ну, для мене не зовсім. Ось так, що прийшлося приділятися, не в останню мить, але все ж таки. На деяких дільницях у Смілі працювали міжнародні спостерігачі та волонтери, які збирали відповіді на 5 запитань від президента України. Про якісь суттєві порушення та складені протоколи поки відомостей у Смілянську територіальну виборчу комісію не надходило. У дільничних комісіях цього року працювали переважно молоді люди без досвіду роботи на виборах, але тим не менше запевнили в ТВК на якість виборчого процесу та результати виборів. Це жодним чином не вплине. Дільниці працюють нормально, ми з ними тісно співпрацюємо, у нас є куратори, які курірують. Досить досвідчені люди в нашій комісії, які спілкуються з ними, які їх курірують. І досить гарно працюють ці люди. Хоч і перший раз є такі багато тих, що перший раз, але працюють нормально, гарно дуже. Вибори відбудуться, вони будуть визнані такими, що відбулися. Явка ніяк не впливає на результат виборів. Враховуючи всі обставини, коли ви зможете оголосити результати, коли ми можемо потішити смілян і все-таки назвати, бодай, якісь імена партії? Ми не думаємо, що цей процес так затягнеться. В межах того, наскільки нам потрібно буде часу, дійсно, для того, щоб видати результат, щоб підрахувати результати на ті, які нам доставлять із комісій. Річ у тім, що дуже багато, вибори дуже важкі, 4 види бюлетенів, які треба підрахувати і до міської ради, і до Черкаської районної ради, і до Черкаської обласної ради, і по міському голові. І тим паче, що в нас тепер трішки змінилися вибори, сам хід виборів, у нас відкриті списки, тому іще до того, що ми рахували відсоток партій, і ще у нас і додалися кандидати. Тобто це дуже довго
по часу дуже багато і дуже довго. Саме під час підрахунку? Саме під час підрахунку голосів. Дільницям буде дуже важко. Взагалі, у нас є дільниці, на яких по 2000 виборців, і це, звичайно, ну, для людей дуже тяжко. І дуже довго. Саме це буде затягувати, ну, процес підрахунку саме на нашому окрузі.